Вітаю сябри. Я Олесь Соболевський і починаю стрім, пряму трансляцію на YouTube канал 6 ТВ Бай з Могильова, з площі насупроти гарвиконкаму. Ось ви бачите, там ззаді мені за спиною гарвиконкам. Людей поки зібралося не шмат, ну я так бачу, вони зараз вельми активно підходять на площу. Це площа не тільки насупроти виконкаму, але і біля гандльового центру Атріуму. І як бачимо, тут вже є міліціянти, які попереджують, я так думаю, про незаконність цієї акції. Зараз поглянемо. Так, люди уже некоторые достали бело-червоно-белые стяги, покуль их не шмат, но и людей не шмат, как я казал. Живе! Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Будем разом! До перемоги! Ну, это уже такой ведомый наш ветеран Александр Страх. Він були офіцер-подводник і такий вельми щирий белорус, поэт, рассказывал тут вірші свої під час минулих зустріч. Сьогодні, нагадаю, по попередній інформації, наскільки я бачив в інтернеті, була не визначена докладна пляцовка, де люди ось таким, ну, скажімо так, самоорганізаційним таким чином пропонували збиратися. Нехто писав, що будуть збиратися біля Зорника на Зорній площі. Были повідомлення на конт збору біля Атріуму, ну ось поки що ми бачимо, збирається народ біля Атріуму. Міліція поки отошла в бок. Ой, давайте мы и поразмовляем с Александром Страхом. Привет, привет. С тобой мы фотографировались около Дома Совета. Спадар Александр, вы так одразу подошли и так гучно все это промовили, не боитесь, что вас тут одразу и заберут? Так, я ще раз, а то мы тут перервался стрим, я ще раз повторите. Что вы дома робите? Укрепляю железом двери входные. Бо чекаю любой момент, что будут выламывать у меня двери дома. Уже не однойчі ламали, забирали меня с дому. А тут зараз такі відбуваються події, що все, чого можна чекати від них. Я пройшов просто 35 судов і вельми добре ведаю, наскільки це гнусні, наскільки це подлі люди, і вони готові на все, що хочеш, зробити любую гадость чесним людям. Тільки б зостатися при кормушці. Ну, як ви лічите, сьогодні люди хоч трохи зберуться, поки що не вельми шмат народу? Обов'язково. Я впевнений, що прийдуть ще люди. Дякую. Бо вельми шмат людей зараз виступають за чесні вибори, за переміни. Дякую. Так, ось ми тут бачимо ще Петра Мігурського, такий відомий наш могильовський Сашковий економіст. Ми якраз можемо запитати його. Ми розмовляли під час минулого стріму, да, на конт економічної ситуації, і в принципі зараз вже так відовочно, що вона починає погоршатися. Ну, чого чекати? Я думаю, что ситуация будет ухудшаться и дальше. Вы посмотрите на динамику белорусского рубля по отношению к сильным валютам мира сего. Динамика очень даже неблагоприятная для экономики нынешнего дня, и тем более, что нет
оснований думать, что она улучшится в перспективе. Тем более, что наш руководитель государства ведет себя таким образом, что западные рынки, скорее всего, что скоро будут полностью закрыты для нас. И то возникшее напряжение, которое на сегодняшний день существует, как бы там между собой не обнимались, значит, с Путиным Лукашенко на российском рынке напряжения, оно все усиливается. Поэтому в будущем и в ближайшем будущем хорошего в экономике у нас ничего не будет. Ну а як ось на ваш погляд, все ж таки ось гэты масовые такие выходы людей могут повпливать на ситуацию, что влада прислухается? И, ну, я не ведаю, ну, вот, что можно по этому поводу сказать. Все потребуют, скажем так, прихода Лукашенко. Ці можно такой вариант проличивать? Нет, ни в коем случае. Я Лукашенко знаю 30 лет, я вместе с ним работал. Знаю его характер, знаю тот алгоритм его действий, при помощи которого он приходил к власти. Поэтому надеяться на то, что Лукашенко сдаст назад, ни в коем случае нельзя. Рухнет Беларусь, рухнет экономика, сдадим Беларусь России. Все только ради того, чтобы Лукашенко остался у власти. Поэтому не надо надеяться на то, что людские волнения, мирные волнения, значит, приведут к тому, что эта власть рухнет. Ни в коем случае. Эта власть останется, если только мы будем относиться к этой власти, протестовать на уровне хождения по улице и с шариками. Так а что, по-вашему, треба робить? Я думаю, что надо воздействовать на власть более серьезными методами. То есть оказывать противодействие, в том числе и силовое, но в рамках, скажем так, закона, в рамках Конституции. То есть если тебя бьют, ты должен защищаться. Чтобы силовики поняли, что они не то что с какой-то безликой человеческой массой, людской массой, что они встретились сила против силы, встретились с белорусским народом, который все-таки показал, что он народ, что это созревшая нация и нацию, которую необходимо уважать, и эта нация имеет перспективу. Дякую. Нагадаю, це був Петр Мігурський. Він досить відомий економіст, сам родом з Шашкова, з Шашковщини, і добре у свій час відвідав Олександр Лукашенко. Ну, як бачимо, народ потихо збирається. Ось вже принесли такі плакатики різні. Так, ну это ось відомі такі зникли політики. Очень вирішили нагадати. Подскажите, а можете прокомментовать, ось вы народились тут, и тут вы живете, а чему не хватает, чего не хватает? Свободы голоса. Наши голоса украли и доказывают, что нет кровопролития. Это неправильно. Вот. И должны быть честные выборы. Это все-таки демократическая страна. Тому вы тут? Так. Ну, и думаете, ось люди так могут добиться все-таки такими ось мирными выходами некими? Думаю, да, все возможно. Главное, чтобы больше людей выходило и стояли против этого. Дякую. Подскажите, а можете прокомментовать, вы решили нагадать про зниклых политиков? Конечно, они же пропали куда-то, да? Мы должны их всех помнить, они пытались изменить наше будущее, вот, но им не дали. Их нельзя забывать, они должны остаться с нами. Это уже отрымливается, вы додали и з запошних подеев, да, людей? Да, конечно. Потому что это страдали мирные люди, которые вышли показать, что у нас украли голоса, что у нас есть свой голос, и мы имеем право показать свою точку зрения. А не боитесь, что вы так само можете зникнуть некуда? Нет, я не боюсь. Что уже бояться? Все, что можно было, произошло с нами. Осталось только избивать женщин и детей. Дякую. Ну, такие популярные досить лозунги «Не вместе, не простим».
молодь трошки, як кажуть, креативить. Ну, як і на всі попередні акції, як бачите, люди приходять і з маленькими дітьми. Тут ніяких раніше таких, ну, ніяких таких гвалтовних дій у нас не було. Ну, за виключенням того, що відбувалося вечором 9 числа, коли людей просто хапали у центрі міста. І після було шмат свідчень, що їх збивали. Я очень надеюсь, что народ есть. Подошли милициянты с таким узмацняльником гука и поведомляют, что эта акция незаконная. Только может вельми тихо. Ну, уже, скажем, несколько сотен собралось людей. Ну как, он есть для этих малой помежной Ну что, скажете что-нибудь? между границей? А что пока ничего не скажешь. Так, ну ось ми подійшли тут два наших могилівських представника партії БНФ, городської суполки і обласної. Ми спробуємо запитати їх. Ну, як на ваш погляд, ось то, що сьогодні була обіцяна ось така акція, ну поки що людей вельми мало. Хоча в Мінську виходить досить шмат. Чим Могилів все ж таки відрізняється? Ну, всім адрознюється. Питання в тим, що, по-перше, вельми шмат тут факторів збіглося. Це апошній день, апошнє виходне літо. Я ведаю, що шмат людей елементарно поїхали там на летище, в вёску, как доробити там свої городи, бульби і так далі. Ось. Плюс діти збираються в школу на так званій площі Слави, там проводиться некое мероприемство, может там бы было бы зручнее собраться, потому что вельми спекотно, и ну, люди просто не витримують. Ну і плюс немає головних заводаторів, які, скажімо так, штурхають всі ці протести, треба узмацняльна апаратура. Як показує практика, як тільки починається некий рух, некие події, люди одразу збираються. Ну от ми бачимо, вже люди і пішли, тому що стоять тут реально вельми тяжко на сонці. Ну, давайте пройдемося. І ще таке питання. Чи можна ось такими мирними протестами нечто змінити, чи прислухається влада до людей? Мирный протест – это понятие шматгрант. Да? На сегодня мы бачим один только, скажем так, хождение, некий карнавал. Все остальное, например, спектр негвалтовного супротивления, негвалтовного руху я насущний. Тому, на жаль, прогнози я б не став робити. Ну, принаймні, кожен громадянин сам для себе повинен вирішити, з ким він зараз і що він буде робити. Я, принаймні, з тим народом, який протестує. Який докладні не протестує, а стоює просто свій вибір. Тому що зараз ситуація така, що нас більше. Тобто нам і протестувати особливо немає чого, окрім тільки гвалту і ось цієї фальсифікації. Тому я тут, скажімо так. Дякую. Нагадаю, ми розмовляли з Віталієм Макаренко, керівником обласної організації БНФ. Ось нас так само тут здимають. Люди рушили в бок площі Леніна, я так розумію. Ну, поглядим, можливо, там так само ніхто вже зібрався, я поки там не був. Так они еще стоят. Ну, це вже такі традиційні марші. Традиційно у нас в Могилеві марші, ну, як і по всій країні. Причому перший саме такий марш був вельми, напевно, самий великий за всю історію Могилева, ну, таку найновшу історію. Навіть, я б сказав, що був і більше, ніж там на початку 90-х років. Ось, був ще такий масовий марш на... Здається, не минуле виходне.
такі традиційні вже виключення, які завсюди під час таких акцій можна почути. Пока, нагадаю, все было спокойно. Хотя я хочу сказать, что на этой пляцовке, где мы были, не было зауважено представников нашего Могилевского координационного совета или комитета, я не веду, як это правильно назвать, Владимира Шанцева и Олега Аксенова. Но по информации, что, может быть, их затронули, я не чую. Попробуем початок колонны. Сьогодні буде добре надвор'я. У Мінську, наскільки я бачив, був дощ. Молодым дорогу уступи. А, ну, можна, Беларусь! можна ніякий коментар? Ми зараз в прямому ефірі 6 ТВ Бай. Ось чому іменно це молодим дорогу? Старикам почет, а молодым дорогу. А що замінає молодим зараз ніяк себе реалізовувати? Я просто была на больничном эти 2 недели, но 2 дня скорбела, у меня давление поднялось, я не могу пережить. Что, где пропавшие наши, где убитые и пострадавшие? Кто ответит? Почему не отвечает? Почему нет ни дел уголовных на этих преступников? Мы не крысы, мы народ Беларуси. Молодым дорогу. Дякую. Ну, люди почекали зеленое тепло и пошли. Ось такі дівчини так само у строях національних. Ну і традиційна вже підтримка кіровців. Так. Колона трошки завернула, напевно. Я ще раз нагадаю, ви глядите стрім на 6 ТВ Бай, YouTube канал 6 ТВ Бай, я Олесь Соболевський. Ми зараз у Могилеві, на центральній вулиці. Поки що колона спинилась. Чекаємо, поки люди підтягнуться. Ми бачимо, що на Суховці є так само колона мітингонців. Напевно, я не зрозумів за військовому відкрилися 2 фронти. Люди ще попередуть. Я ще раз потлумачу, що в принципі ніякої організації чи координації такої дуже нема. І відбувається така сама організація таких ось акцій. Спочатку
в інтернеті. І після люди вирішають, в принципі, на місці, куди ліпі йти. На жаль, я зв'язав з тим, що коли з'являється некий такий організатор, то, звичайно, їх затримлюють. Видно, що така реакція на здимки. Так, ну зараз попробуємо чекати. Все ж таки. Координаційного комітету. І довідатися наші учасники плану більш певні, чим просто такі шпаси. Война началась, насправді там все серйозно, але там і людей значно більше. Звичайно, виходять на такі акції у нас в Могилеві, практично сьогодні все проходить спокійно. Света президент! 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 Давайте догоним ту женщину. Ну, поки я не бачу ніяких організаторів. Уходи! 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 Ой, а можно взять у вас комментарий? Мы в прямом эфире 6 ТВ Бай. Скажите, вы кричали «Света президент». Вы так само за это голосовали? Да, мы голосовали За за нее. нее. И все мои друзья, все мои знакомые. У нас очень большой круг людей, которые за нее голосовали. Нет ни одного, который голосовал не за нее. Поэтому сегодня большой подарок для Светы. Мы все будем кричать. Подарок, вы знаете, для того, кто незаконно сидит у власти много лет. Поэтому наш президент Света. Ну, а вот такими акциями, просто мирными маршами вы лечите, можно повпливать на ситуацию, как признать, может быть, или... Вы знаете, это все, что мы можем.
Пока все, что мы можем. Я думаю, что мирные действия, наверное, могут многое. Ведь это уже ж есть ряд доказательств, правильно, в других странах. Было же в Армении, да, Рина? Да. Поэтому, наверное, мы сумеем. Мы каждый выходной с мужем, мы пенсионеры. Мы прожили при этой власти. Мы не хотим, чтобы наш сын уезжал отсюда. Мы хотим, чтобы все наши дети, внуки здесь оставались. И я хочу, чтобы действительно мы жили в свободной стране, где мы могли сказать. Они нас пугали и вылавливали за ленточки, простите, или за наши слова и мысли. Мы хотим жить свободно. Сколько осталось, мы хотим. Пускай сам уезжает отсюда. Нечего ему больше здесь делать. Мы за свободную Беларусь. Мы победим. Дякую, Леонид. Я сказал, что тут таких акций вельми мирных, може бути не вельми організованих, але їх приймають уділ самі різні зрости, самі різні люди. Батьки шмат приводять своїх маленьких дітей. Я думаю, що в этом нічого немає такого кепського, бо все ж таки, як би скажем, сама держава спробує прививати так званий патріотизм, там некие ідеологію з садков, з перших класів школи. Але я нагадаю, що конституційний лад нашої країни предугледжує різностайність поглядів, свободу виказування. Так що немає нічого такого протиправного, коли батьки притримуються одних поглядів і виховують дітей в цих поглядах. Тим більше, що у Конституції записано, що держава не може монополізувати ніяку ідеологію. Це ось початок колони. Зараз ми трошки поглянемо, наскільки вона розтягнулася. Ми знову проходимо на Гарвиконкама Могилевського. Там навіть незаважно видіти. На минулих випадках там дежурили такі поставлені клієнти, зараз їх не бачимо. Як звичайно, бачите, я вже втомився повторяти, що люди чекають і зелене світло, коли переходять вулицю. Незаконное, несанкционованное, и что до таких вот людей будут применены некие силовые методы. Вот как люди скандировали позор. Ганьба. Колонна вже назбиралась досить така представнична.
Напевно, вже несколько тисяч людей. Удільників. Звичайно, такий маршрут вандровки Шпацера по городу досить уже стандартний. От площади Ленина и до площади Славы. Это Реджина милиция. Почитаем еще. Подскажите, а можете прокомментовать? Мы в прямом эфире 6 ТВ Бай. Да. Что именно? Ну, ось, чому менавіта ви узгадали Бога, узгадали вот это хлусню, ложь? Это адресовано Александру Лукашенко. Он узурпировал власть и пошел и на ложь, и на насилие. Это недопустимо. И Бог не простит. Пусть знает. Ну, а ось все ж таки Бог, скажем так, ну, высоко и далеко. А что людям робить, как это не изменить? Люди должны надеяться на Бога. Только в нем наша опора. Не будет его воли, не изменится ничего. А он вдохновляет всех нас, Иисус Христос, за правду. Против лжи, против насилия. И поэтому я смело иду и не боюсь никого. Потому что я не за кого, а за Бога. За правду, за справедливость, за свободу, за независимость. Добро. Скажите, вот в Минску есть такая добрая традиция ладить молитвы за Беларусь. Не чули, в Могилеве такого ничего не отбывается? К сожалению, не слышал. Не слышал. Так, а может мне когось организовать? Может на вот сегодня? Попробуем. Попробуем. Ясно. Дякую, Вядики. Ну, як бачимо, і лозунги саме різні. Ось чоловік апелює до Бога. Ну, в принципе, за ликом, что все такие акции мирного протеста, менавіта яны мирные. Люди не хочуть ніякого гвалта. Більше того, від самого початку ось таких масових мероприємств, масових маршів було шмат плакатів. Ми супроть гвалту. І навіть виходили наші медики з такими плакатами ось після тих подій жахливих, коли у самый перший вечер и в першие дни было шмат потерпелых. Ну, поки що, як бачимо, такі ось мирні протести, мирні акції викликають владу тільки ніяку негативну реакцію. Кого не бачно навіть кінця. Початок уже далеко напереді. Так само, коли ви заважаєте, видно шмат жінчин, молодих, дівчин. Ну, ось. Ну, попереджують. Скажите, не забудем, не простим? Что не забудем и не простим? 9, 10, 11, 12, можно не продолжить. Ясно. Дякую. Ну, а як це ось, ну, на ваш погляд виглядає, не забудемо? Ну, хто буде, ну, як будуть покарані ось це винувати? Мне даже трудно об этом говорить, если честно, но вот этот момент меня задел больше всего. Поэтому каждый раз, когда я устаю идти куда-то, просто прогуливаться по городу, я всегда вспоминаю количество жертв, количество искалеченных людей, помню эти фотографии. Я считаю, что с этим, ну, это просто так оставлять нельзя. Дякую. Зараз попробуємо. Пробачте, а ви можете дати коментар? Ми в прямому ефірі 6 ТВ Бай. Я бачу, ви з такими маленькими детками. Не страшно? Нет, не страшно. Надоело бояться. Мы против насилия.
Нельзя гулять, нельзя хлопать, нельзя петь песни. Сколько можно? Ну, а коли все ж таки ось міліція попереджує, що можуть бути на от затриманні, силові там які методи, як ви можете до цього ставитися? Я считаю, неправильно. Дякую. Ось такі позитивна така сімейка з маленькими дітками. Милиция вважає, що мероприємство буде просечено. Ну, невідомо, от як це може бути реалізовано. Бо, ну, я думаю, що не менше 3000 вже чоловік зібралося. Може навіть і більше. Колонна все рушить і рушить. Цікавий такий у вас плакат. Это что означает, что вот это такие за капелюшек такие? Скажем так, поздравляем сегодня Александра Григорьевича с днем рождения. Надеюсь, что он проживет долго, чтобы отсидеть свои сутки положенные после суда в Гааге. Вот. Но потом, конечно, за все случившееся ему ждет наказание и выше. То есть, вот это менавіта про это вы написали. Ясно, дякую. Так, колонна розтягнулась вельми далеко. Зараз ми спробуємо перейти на другий бок. Ось якраз зелене світло. І трошки опередись. Ну, як звичайно. Ось вона там, напевно, вже до драмтеатру Могилевського дійшла. Ну и он так не казал, он сказал... Уже доскать. Ну нет, провокаторы кажут, на самом деле, что они там... Нет, поста я еще не бачу. Вы нарушаете мероприятие. За нарушение которого Ну, поки що міліція змагається ось таким попередженням. Нагадаю, я Олесь Соболевский, веду стрим, трансляцию на YouTube канал 6 ТВ Бай. Не забывайте ставить лайки, подписываться на наш YouTube. Блог — это вельми важная подтримка нашего незалежного СМИ. Ми зараз проходимо по центральній вулиці Могилєва, тут відбувається, як бачите, такий торговий марш. Ну, раніше називалися марш за свободу. Я не ведаю, як сьогодні його назвали. Ну, не скажу так організатори, бо як такових організаторів таких маршів нема. Бо люди просто виказують ось таким чином все, що свою незгоду з виниками виборів. Потребують, я навіть не ведаю, обміну, можливо, цих виників, перегляду. Ну, бо відовочно було відовочно фальсифікація. Бо настільки не могли люди голосувати за Лукашенко і за Тихановського. Ну, це і моє міркування, бо я так само був назиральником і бачив усе це на свої очі. Писав немало скаргів. Ну, а зараз фактично ми Ну, а зараз ми, як я сказав, на
Это историчный центр города. То есть уже починается такая забудова историчная. Так, люди звернули, що цікаво, не звичайним маршрутом туди, на площу Слави, а у бок вулиці Ленінської. І зараз вони йдуть по пожарному завулку. Ну, я трошки можу розказати про історію, як зайняти трохи часу. Бо я вже на таких стрімах згадував різні історичні знакові будинки Могилєва. До речі, ось кінотеатр «Червоне зеркало», який в 30-х годах будували. І до цього часу їх використовується, не зміняв свою назву. Це пожарний завулок, який так само, ну фактично, це його історична назва, бо тут далі трошки є пожарна частка, яка і за сьогодні діюча. Хоч там її частково, скажімо так, музеїфицировали, там є музей МЧС, музей пожарної частки. Ось коли ви там бачите, ось це пожарна каланча. Це прикладно вже так, 19 століття була будова. І люди звернули ось на цей пожарний завулок. І зараз йдемо в бок вулиці Леніна. Вулиці Ленінської, до речі, це та вулиця, на яку і починалися так звані купуни. Ну, ось, до речі, будинок пожарної частки. Я ще раз скажу, що їх дійсно, і там є пожарні машини. Доверенная особа Дмитриева, да? Так. Катерина... Оксана Крутова, да? Что можете сказать по этим мирным таким акциям? Что в Могилеве каждые выходные собирают люди? Я считаю, что это единственная возможность людям сказать, что на самом деле эти выборы были нечестные. Мы хотим новые выборы, мы хотим, чтобы голос каждого человека был услышан, и мы хотим, чтобы в нашей стране властью был народ, а не силовики, которые малейшее, абсолютно мирное действие людей пресекают жесточайшим образом. Мы хотим остановить это насилие, мы хотим справедливости. Скажите, ось на минулих виходних, здається, затримали вашого партнера, колегу, другого довіреної особи, який з одиночним таким пікетом був на площі Леніна. Що там після відбулося з ним? Ну, его выпустили до суда. Угу. Его выпустили до суда, у него будет суд, и потом ему назначили. А, то суда еще не было? Нет, еще не было. Ясно. Дякую. Так, ну, люди звернули у доворотний блок. Я ще раз нагадаю, що раніше маршрут проходив, звичайно, у бок площі Слави, ці були Совєтські площі, яка міститься для ратуші. Історична назва є Ратушна площа. І влади заявили ось вчора і сьогодні, там некое таке дитяче мероприємство представників різних, як це називається, додаткової адукації. І тому, скажімо, ось я так думаю, що люди вирішили не замінати дітям, їх батькам, які там, може бути, збираються і слухають концерти, чи ще які мероприємства удільничають. Да, я, здається, не доказав, що ось якраз на цій вулиці і починались перші такі затримання, докладні не зовсім на цій, а ось від той пляцовки біля Атріума. І після люди розійшлися так само по пішохідній Ленінській вулиці, і тут відбувалися так звані зачистки
Они такие космонавты. Шли просто такими рядами. Попали всех. Я тут читаю комменты, ось, вот нехто нас підтримує з Севастополя. Дякую, велике, за таку підтримку. Ось, ну, сподіваємося, що все ж таки ось, люди таким мирним шляхом нечто, влади все ж таки почують і пойдуть на некий диалог. Ну, доволі рідкі такі воплі. Це наш город. Звичайно, були уходи, приход. А нет, ось не почули. Принес черные такие баллоники, ветровые шарики. Цікаво буде запитати, чому ось не біле. Дівчини, а можна вас запитати, ми в прямому ефірі на 6 ТВ Бай. Чому чорненькі балоники такі, шарики, звичайно, білі, всі приносять? Я вам покажу ответ на ваш вопрос. Вот, пожалуйста. Ага. Потому что по нашим голосам. Нам кажется, что наши голоса украли, и поэтому мы скорбим. Мне кажется, мы это четко знаем. Я была наблюдателем на избирательном участке. И я четко знаю, что наши голоса были украдены. Во-первых. Во-вторых, черный цвет моей одежды и два шарика символизирует то, что самопровозглашенный президент умер. Он умер для меня как президент. Угу. Дякую. Ну, ось те, що я вже раніше коментував. Я вже казав, що я так само був назиральником. І ось жінки молоді так само докладно з такими ж думками. Що голоси скрали. І менавіта це визиває ось такі, такі ось акції. Такі ось мы наблизились до Зорной площади. Это так само такая культурная объектность наша Могилева. Я нападаю, что это улица Ленинская пешеходная. И насупроть кинотеатра Вадима. Так само, до речі, довоєнний кінотеатр. І назва його не змінялася, так і родимою була. Информационная группа милиции.
Будете привлечены к административной ответственности по статье 23.34, за которой предусмотрен административный арест либо штраф. В случае повторного неподчинения законным требованиям вы будете также привлечены по статье 23.4. Уважаемые граждане, просьба разойтись. Ваши действия незаконны. Не ведаю, я уже комментовал, як можна притягнути для отказности несколько тысяч человек. Это такое питание, ну, для меня досить цікаве. Ну, летом, до речі, було не видно заважно, але, звичайно, ось такі виходні дні, ці святи, наш конний манеж Могилевський виводять в город таких пригожих коніків, на яких можна покатати діток. Раніше, ні, здається, це було Росія, що поліція використовувала коней для патрулювати вулиці, але, наскільки я пам'ятаю, в Могилеві такого не було. Ну, поки ми йдемо по такому бульвару, і знову йдемо до пляцовки біля Атріуму. Там я бачу, вже які є кордони міліції. Давайте ми такую кількість людей вельми тяжко. Люди трошки отошли в бок і обійшли цей кордон. Ну, хоча це звичайні міліціянти, це не амаповці і не такі, як їх називають, космонавти. І ніяких таких силових заходів не приміняли. Просто попереджували людей на слово. Ну, я сейчас расскажу. Тут у нас есть такая композиция «Зорный хлопчик». Її годи два тому усталювали, і вона вельми популярна. Там він поливає оружие. Так, ми поглянемо, що там відбувається на пляцовці театру. Я здалеку бачу, там міліцейська машина. Люди поки що не переходять.
Ну, хоча ні, тут не бачно ніяких силовиків, як їх називають. Так у нас же флаг погодит. А можна коментар? Що тут некая стрижка відбулася? Куди йти? Ні? Добре. Так, у нас люди поднесли такие великие добрый стяг. Гадаю, что один из таких великих стягов у него на выходные был конфискованный, скажем так, затримали хлопца з Галинич тут у Могилеве після ось такого мітингу. І затримували менавіта ад таго, што у яго быў вось такі даўгі 9-метровый стяг. Ну, пакуль што я не ведаю, чым скончылася гісторыя, але хутчэй да ўсё. То есть каміліцыя. Але такіх стягоў людзі зрабілі некалькі, вось адзін з іх. Все чекають, как потянула колонну, я так думаю, и потом вирішить, куди далі рухати. Ну, все ж таки, як я вже сказав, що представників координаційного комітету Могилєва я у колоні не зауважив. Так, зараз ми запитаємося у блогера Андрія Боділєва. Андрей, а где Шанцевый з Актеновым? Насамрэч, ну, я пакуль што не ведаю, дзе яны знаходзяцца, сёння мы не кантактавалі з імі, але ну, ўсё ж таки, я думаю, што пакуль што ну, Владимир Иванович займаецца больш отклікам дэпутатаў у першую чаргу, таму што гэта таксама важная вельмі справа і задача. Ну, а на ваш погляд, сколько сёння вже людей собралось? Ну, на мой погляд, як я бачу, то ну, я думаю, чалавек каля 300-400, напэўна, мне падаецца, што тут ёсць. Вось. Мне здаецца, болей. Гэтым шэраге. Ну, гэта моя першая ацэнка, але ну, зараз пагляджу яшчэ, я то бок 10 хвілін таму пад'ехаў 15. Так што, ну, мяне радуе тое, што людзі ўсё ж такі выйшлі, што людзі не баяцца з таго, што іх затрымліваюць, і людзі не баяцца таго, што ну, з імі пытаюцца рабіць улады. Так што, ну, свабода наперадзе нас чакае, так што я ў гэтым упэўнены глядзячы. Таксама стріміце? Колькі праглядаў? Ну, пакуль што не шмат, пакуль што каля 50, ну, я толькі пачаў. Поспехаў. Дякуй, таксама. Гэта быў калега-блогер Андрей Боділєв. Ён яшчэ і займаецца актыўна вельмі экалагічнымі такімі пытаннямі. Вот такий усунвідомий бусик нам підказали синіки, у які людей у нас у Могилеве люди пихать. И у яго такие инициативные номеры транзитные. Шмат у масках. Зараз є така інформація, що знову ось цей коронавірус трошки активізується. Тому треба бути більш безпечним.
вирушить непосредственно на площу перед гарвиконкамом. Зараз ми трошки опередимо і поглядимо. Зараз йдемо подію. Кешем туди вельми так вельми показально винесли ось в таких місцях, як бачите. Поглянемо, спиниться. Лукашенко в автозак! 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 Міліція все ще попереджує, але, як бачимо, людей вельми шмат. Таких неорганизованных, самоорганизованных, ну, скажем, назовем это натоком, хотя наток это не совсем такое подходящее назва. И люди вирішили знову собратися на супровід гарвиконкаму. Я нагадаю, що вже таких кожний тиждень, кожну неділю після виборів відбуваються в Могилеві такі ось масові шествия. Люди збиралися в великій кількості гарвиконкамом і облвиконкамом. Представники влади з ними зустрілися, керовували їм свої потребування. Перш за все, высказал того, что выборы были фальсифицированы, как влады спынили через гвалт, когда более такие вот мирные акции, шествия. И отказов пока не было. Нет, был один отказ на кон того, что размерной жесткости милиции отказ был в Могилеве от дня наместника командира нашего Могилевского облвиконкама, який і, в принципі, керував цими розгонами. Это вообще выше крупаш. Скажите, а можете дать комментарий? Мы в прямом эфире на фестивале? Нет? Вы можете дать? Так, ну, люди обновляются. Так, ну що ж, я бачу, поки я тут вам нечто тлумачив, люди вирішили з Сідалії, я так розумію. Бо сьогодні, нагадаю, неділя, вихідний день. І у гарвиконкамі один, все равно нікого нема. Тільки один вартовник. Шкода, що нема представників Координаційного совета. І я не бачу так само, ну, хто з могилівців, ті, хто глядів стріми наші і відео. Ще такий був у нас Володар Цурпанов, ну не був, а є. Він вельми активно починав таку ось діяльність вуличну, скажімо так. Він пропонував собі, щоб його
делегували ось такі демонстранти як представника цього народу. І для людей так само накривали ворота, але сьогодні поки я його так само не бачу. Які плани? Не віриш, які плани? Шанси ви спитаєш. А де? Я не бачу. Я бачив водопожару, я не в кінці саме. Я информацию, что один из участников такого конституционного координационного совета Могилева по проблеме Гудичикатца. Ну і знову, як бачимо, людей вельми шмат. Цікавий ефект ехо. Гэта зараз колона проходит насупраць Могилевского центрального универмага. Не бачили там Шанцева? Кого-нибудь не бачили? Я там бачила, знаєш, де? На пожарному перекрестке він стояв у дрова. Дякую. Люди все йдуть і йдуть. З'явилось два міліціянта насупроти горвоконкама, поки ми тут стояли. Колонок уже далеко напереду. А мы тут не в конце колонны. Ну, такая атмосфера панує вольності, вседозволеності, ну, як, скажем так, не в тем дрянном сенсі этого слова вседозволеності. Люди просто відчувають себе господарями в этом городе, ніхто не хоче нічого кепського, ні
нічого тут не хоче нечто бити, ламати. Люди мирно протестують, виказують свої погляди. Так, ну поки не бачимо. Колона, здається, закінчилась. Ой. Ну, пойдемо знову доганяти. Я ще раз усім вітання. Я Олег Соболевский и веду трансляцию на наш YouTube-канал «Чистый Вебай». Может быть, тут не вельми такие порівняння з Мінськом, не вельми некие активные події, не вельми відчувається таке супротистояние людей и представників силових підрозділів. Але то, что люди выходят просто на такие акции, мирные акции, которые мне показали, и колькость людей не поменьшается с часом. Я бы сказал, тяжко так, конечно, на скидку казать кольки, или какая колькость, але по отчуванням, не меньше и за минулое, и за позаминулое выходные. И, я ще раз закликаю, коли ніхто нас глядить, ставьте подобайки, подписывайтесь на наш канал. Это очень важно для развития нашего незалежного интернет-видання. Мы зараз проходим по центральной улице Першомайской. За моей спиной наш центральный универмаг. И колонна рушит блок площади Ленина. То есть Лена такими идеоколами, кольцами по городе. И люди скандуют, я почули, мы гуляем. И кроме таких ось лозунгів